ось тут такі ялинкові іграшки, їх тут висить двоє, це два тигри. Ось такий сидить з кулькою в руках, і ось такий є сама, власне, кулька. От. Тут. Через гілки з голками на ялинці не дуже буде зручно з обох боків показувати, але все-таки так я хочу показати. Ось, ступи. Тут такий хвіст. Ось. Щоб його не зламати, то їх так поверну. Ось тут такі у нього лапи. Ну, ви зрозумієте, я не хочу зламати іграшку, яка висить, тому вибачайте, буду показувати так, як є. Чому я показую їх одразу дві іграшки? Вони просто разом висять, тому я їх так показую. Отакі різні тигри висять. Як висять. Оцей тигр, він виглядає ось так. На жаль, у мене перша зйомка зламалась через те, що гілкою ялинки натиснулося вимкнути камеру. Тому і так дописую саме зараз другого тигра. Ось. Ось як він виглядає, ну ви бачите, тут і мішра, тут і все заважає його з усіх боків показувати. Але, прибираючи трошки, трохи, ось, що, трошки, ось, так, можна встигнути показати. До речі, у нього дуже красива мордочка, ось. Така на людину схожа. Трішечки мордочка. Ну, а тут так красиво зроблено. Я навіть не можу остаточно сам вирішити, який з них красивіше, тому що мені особисто подобаються дві іграшки. Саме тому... Ось, до речі, отак. Він виглядає ззаду. Ось. Отак він виглядає ззаду. Саме тому ось так. Красиво. Отак. Так вони висять, тому показую, як є.